Вітаю на Конкурент ТВ. Для вас у студії працює Владислав Корнелюк. Про важливі новини просто зараз. У Луцьку знайшли тіло мертвого чоловіка. Інцидент трапився поблизу гуртожитку, що на вулиці Ніла Хасевича 20 грудня. Як повідомили очевидці, поряд із сміттєвим баком виявили бездиханне тіло чоловіка. У поліції області повідомили, що загиблим виявився місцевий житель, який напередодні посварився із дружиною та пішов з дому. Слідів насильницької смерті не виявили, однак тіло направили на проведення судово-медичної експертизи. У селі Заболоття Ковальського району чоловік до смерті забив тещу. Поліції Волині повідомили, що тіло 75-річної жінки з численними тілесними ушкодженнями 18 грудня виявили родичі і відразу повідомили про це у поліцію. Правоохоронці встановили, що злочин вчинив 57-річний зять загиблої. Він був раніше судимий за вбивство і тільки нещодавно звільнився з в'язниці. Нині чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому вже оголосили про підозру за статтею «Умисне вбивство». У Ковалі відбувся святковий забіг Миколайчиків. Стартували бігуни біля головної ялинки міста. На заваді не став навіть дощ. Розпочали захід з розминки, потім побігли центральними вулицями міста. Супроводжували усіх миколайчики на байках. Така акція в Ковалі відбувається уже третій рік поспіль. Після марафону в місті урочисто відкрили головну новорічну ялинку. П'ятому президенту України, нині народному депутату Петрові Порошенко, повідомили про підозру у вчиненні державної зради та сприянні діяльності терористичних організацій. Про це повідомляє прес-служба ДБР. Слідчі розслідують справу щодо організації злочинної схеми поставки вугілля із тимчасово окупованих територій та сприяння терористам ЛДНР на загальну суму близько 1,5 мільярда гривень. Екс-президент підозрюється у тому, що він, діючи за попередньою змовою групою осіб, сприяв діяльності терористичних організацій. Понад половина українців підтримують розпуск Верховної Ради і Кабміну. Про це свідчать результати опитування соціологічної групи «Рейтинг», проведеного 14-16 грудня. Більшість опитуваних підтримують розпуск Верховної Ради та Кабінету міністрів – 63,58% відповідно. Водночас відставку і перевибори президента підтримують 43% опитаних. Проти такого сценарію 54% українців. Варто відзначити, що порівняно з літом-осінню кількість людей, які підтримують розпуск парламенту, зросла. Громадяни, які були вакциновані проти COVID-19 за кордоном, матимуть можливість скористатися програмою «Є-підтримка». Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Урядовець зазначив, що українці, які щепилися за кордоном, також мають отримати переваги українського COVID-сертифікату. За інформацією Міністерства цифрової трансформації, на сьогодні вже 3,6 мільйона людей скористалися послугою «Є-підтримка». Міністерство охорони здоров'я України видало рекомендації, як проводити свята у школах та садочках в карантин. Зокрема, в міністерстві наголошують, що участь у святі можуть брати тільки працівники закладу освіти. Батьків вже на святкові заходи пускати не будуть. Також під час святкування у школі на заході можуть бути присутні лише учні одного класу. Австрія відкрилася для туристів. Зокрема, починаючи із 20 грудня, країну можуть відвідати з туристичною метою вакциновані люди або ті, хто перехворіли коронавірусом. Окрім цього, обидві ці категорії також повинні будуть надати негативний результат ПЛР-тесту. Про це повідомляє посольство Австрії в Україні. Для невакцинованих осіб в'їзд з туристичною або діловою метою наразі неможливий. Це була підбірка важливих новин. Якщо у вас є більше інформації і бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11.